Хмельницька область – третя в Україні за кількістю архітектурних пам'яток. Та, на жаль, багато з них нині у напівзруйнованому і, що гірше, у занедбаному стані. Розчищення території замків, фортець та їх залишків, вивезення сміття – головні завдання проєкту «У майбутнє через культуру». Його ударна сила – студентство та небайдужі громадяни. Цей проєкт, він допомагає, по-перше, краще дізнати Хмельниччину, безперечно. По-друге, звичайно, він спершу приводить до розчарування. До розчарування молоді в тому, що в якому занедбаному стані в нас є наші пам'ятки. Проект дає можливість молодим людям відвідати унікальні пам'ятки Поділля, згуртуватись навколо ідеї відродження культурної спадщини та самим попрацювати на пам'ятках нашої історії та культури. Продовж 2014 року за рахунок гранту президента України для обдарованої молоді волонтери організували 20 виїздів, у яких взяли участь близько 400 осіб. Потрудилися вони в Меджибужі, Самчиках, Ізяславі, Антонінах, Старокостянтинові, Сатанові, Зінькові та Жванці. Коли ти їдеш і бачиш перед собою одні хащі, а ти не бачиш ні тієї фортеці, ні тієї пам'ятки, а після роботи, коли ти справді вже повертаєшся і ти бачиш дуже доволі гарне місце, куди справді є привезти і молодь, і привезти своїх знайомих, наприклад, і які би теж могли допомогти, це дуже є класно. І це взагалі духовно якось піднімає. Волонтери розповідають, якщо в Сатанові сам селищний голова долучився до так званої толоки, то в більшості відвіданих містечок громада пасивна. Місцеві громади, на жаль, дуже слабо опікуються тими пам'ятками, які знаходяться на їхній території. Попри те, що це безперечно є тим статусом, тим ресурсом, який вони можуть використати для самого ж розвитку своєї громади. Отож, підштовхнути місцеві громади до благоустрою пам'яток також серед завдань проєкту. Найактивніші ж його учасники отримали свої нагороди від Управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації.